Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті, на уроці 66, ми вивчали 10 мотиваційних ідіом з англійської мови. А зараз, на уроці 67, розглянемо 5 веселих ідіом в англійській мові. Не секрет, що англійська мова багата на ідіоми. Тобто словосполучення або вирази, які, як правило, представляють образні небуквальні значення, а інколи і зберігають дослівні значення фраз. Ідіоми приваблюють своєю неординарністю, загадковістю та цікавістю. Вони дивують як своїм непередбачуваним перекладом, так і веселять своїм змістом. Існують багато ідіом в англійській мові, які можуть не лише збагатити ваш словесний запас, але і суттєво піднімуть вам настрій. До вашої уваги пропоную 5 веселих ідіом в англійській мові, яких слід знати кожен. Перша весела ідіома – to have egg on one's face. To have egg on one's face. Почуватися збентеженим або зніяковілим. To have egg on one's face. To have egg on one's face. Дослівний переклад ідіоми – мати яйце у себе на обличчі. Ідіома to have egg on one's face означає бути або здаватися збентеженим через щось, що ви сказали чи зробили. Наприклад, John boasted that he can easily do 100 push-ups. Instead, he did only 20. So he had egg on his face. John boasted that he can easily do 100 push-ups. Instead, he did only 20. So he had egg on his face. Джон похвалився, що може легко зробити 100 віджимань. Натомість він зробив лише 20. В результаті він почувався зніяковілим. John boasted that he can easily do 100 push-ups. Instead, he did only 20. Ще один приклад. Jane was completely wrong, proving that New York was the capital of the US, and now she had egg on her face. Jane was completely wrong, proving that New York was the capital of the US, and now she had egg on her face. Jane абсолютно помилялася, доказуючи, що Нью-Йорк – столиця США, і тепер вона почувається зніяковілою. А коли ви востаннє і в якій ситуації have egg on your face почували себе зніяковілим? Напишіть в коментарях. Друга весела ідіома – no-brainer. No-brainer. Не задумуючись. Простіше простого. І їжаку зрозуміло. І так очевидно. No-brainer. No-brainer. No-brainer означає вибір або рішення, яке дуже легко зробити і вимагає мало розумових зусиль чи думок. Наприклад, Jack was offered $1 million for his old apartment, and it was just a no-brainer to sell it. Jack was offered $1 million for his old apartment, and it was just a no-brainer to sell it. Джеку запропонували $1 million за його стару квартиру, і він, не думаючи, продав її. Jack was offered $1 million for his old apartment, and it was a no-brainer to sell it. Наступний приклад. A very beautiful girl just came up to the guy and asked him for a date, and the decision was a no-brainer to say yes to her. A very beautiful girl just came up to the guy and asked him for a date, and the decision was a no-brainer to say yes to her. Дуже гарна дівчина просто підійшла до хлопця і запросила його на побачення. І просто не задумуючись було прийнято рішення сказати їй так. A very beautiful girl just came up to the guy and asked him for a date, and the decision was a no-brainer to say yes to her. А як часто ви приймаєте no-brainer decisions, рішення не задумуючись?
Відповідь напишіть в коментарях. Третя ідіома – to be a deadhand at something. To be a deadhand at something. Бути вмілим в чомусь. To be a deadhand at something. To be a deadhand at something означає бути дуже кваліфікованим і хорошим у певній діяльності. Наприклад, I am a deadhand at doing sports. I am a deadhand at doing sports. Я вмілий в спорті. I am a deadhand at doing sports. Ще один приклад. To be a deadhand at cooking is really beneficial. To be a deadhand at cooking is really beneficial. Бути вмілим в приготуванні їжі дуже вигідно. To be a deadhand at cooking is really beneficial. Цікаво, що слово «деб» означає жест у танцях, де ти закриваєш обличчя за ліктем так, ніби збираєшся пщикнути або закашляти, а іншу руку витягуєш в повітря. Такий жест означає впевненість, завершеність та гордість. Наприклад, I made a good video and dabbed. I made a good video and dabbed. Я зробив хороше відео і дебнув. Показав деб. I made a good video and dabbed. Четверта весела ідіома – to pull the trigger. To pull the trigger. Приводити в рух. To pull the trigger. Ідіома to pull the trigger означає прийняти тверде рішення або пускати в хід. Дослівне значення ідіоми – натиснути на курок. Наприклад. If you don't pull the trigger on learning English, you will always get $100 per month. If you don't pull the trigger on learning English, you will always get $100 per month. Якщо ви твердо не вирішите вчити англійську мову, ви завжди будете заробляти $100 в місяць. If you don't pull the trigger on learning English, you will always get $100 per month. А у яких ситуаціях і коли ви приймали тверде рішення? Залишайте свої коментарі під відео. І ще одна ідіома – to throw in the towel. To throw in the towel означає здатися. To throw in the towel. Ідіома to throw in the towel означає визнати, що ти переможений, або визнати, що ти не можеш щось зробити і перестати намагатися це робити. Дана фраза пов'язана з боксом. Тренер з боксу або лікар можуть кинути рушник на ринг, коли побачать, що їх боксера сильно б'ють, і ситуація безвихідна. Приклади. My poor Italian friend Sergio has been rejected by the same girl several times and finally he threw in the towel. My poor Italian friend Sergio has been rejected by the same girl several times and finally he threw in the towel. Моєму бідному італійському другові Серджіо відмовляла та сама дівчина кілька разів і нарешті він здався. My poor Italian friend Sergio has been rejected by the same girl several times and finally he threw in the towel. Don't throw in the towel in learning English. Work hard and get ahead. Don't throw in the towel in learning English. Work hard and get ahead. Не здавайтеся у вивченні англійської мови. Працюйте наполегливо та йдіть вперед. Don't throw in the towel in learning English. Work hard and get ahead. А ви коли-небудь здавалися і в яких ситуаціях? Залиште свої коментарі нижче. Отже, як бачимо, чимало виразів, словосполучень та ідіом в англійській мові не можна сприймати та перекладати буквально. І наше завдання полягає у ретельному вивченні та розумінні їх значень та правильному використанні. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, па-па.